Друзі, а ми продовжуємо нашу боротьбу. Щойно мені один відомий правозахисник, адвокат, надіслав таку смс-ку на тему, а чим же зараз займається наша рідна покращувальна київська влада і їх голові. Так от мені пише Тарас, що Олександр Попов подав на відставку. Не на відставку, друзі, ні. Він подав до суду про заборону акції на Михайлівській площі. От чим займається наша влада? Ганьба! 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 Я думаю, що ця особа хулуйсько-кагабішна колишня має своє законсервоване місце на лаві підсудних і над нашим народним трибуналом. Так чи ні? Друзі, а до нас підходять все нові люди, відомі політики, правозахисники і митці. І я зараз задоволенням передам слово відомому художнику Олександру Ойбурт. Слава Україні! Минулого разу на Майдані я казав, що не треба про Януковича, треба про кохання. І прочитав оду Кіцца. Зараз я хочу прочитати не Кіцца, я хочу прочитати уривок з Франка. Народи мій замучений, розбитий, мов паралітик, біля роздорожжя людським презирством, ніби трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, що всіх нащадків пізних палитиме. Заснути я не можу. Невже ж тобі на таблицях залізних написано в сусідів бути гноєм, волом тих колесицем безтроїзних? Ой, забив. Короче, пройдуть віки, і ти вогнистим видом засяєш у народі в вільнім колі, труснеш Кавказ, передишся безкидом, покотиш чорним морем гомін волі. О, як би хвилю вдасть, що слова, слухає, слово вдасть, що хвилю ту блаженну, слово забив, і огнем вогнистим бухою, як би пісню дать полку натхненну, що мільйони поривав з собою, окрилює і веде на путь спасенну. Так от, я не кровожадний чоловік, я не мечтаю, а крові, да? Ну я понимаю, що этот режим посипався, как домино, как карточный домик. У меня есть мечта давно. Я хочу одного, чтобы когда у нас наш президент перестанет быть нашим президентом, не надо, чтобы его убивали, не обязательно. Я хочу, чтобы его раздели и сфотографировали все наколки. И чтобы все эти наколки оприлюднили в интернете. И купола. И не забуду мать родную, и на ногах они устали. Я хочу, чтобы мы все поняли, что надо думать, прежде чем выбирать себе в президенты ничтожество. Спасибо. Слава Украине! Александр Ойбурт!